Київ звернувся до Європейського суду з прав людини із проханням чим швидше призначити дату слухання у справі «Україна проти Росії». Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Нагадаю, ЄСПЛ ухвалив рішення відкласти на невизначений термін публічні слухання за кримською скаргою України. На засіданні 27 лютого мали розглянути питання, чи здійснювала Москва фактичний контроль території Криму ще до так званого юридичного оформлення анексії Державною думою РФ.